Інформаційні підсумки середи, 27 січня, підбиваємо у головних новинах Хмельниччини. Вітаю! У вівторок ввечері в Хмельницькому горіло. Вогонь виник у одній із квартир багатоповерхівки на вулиці Довженка. Рятувальники, які прибули на виклик, зіткнулися з двома перешкодами – великою задимленістю та захаращеністю сміттям у помешканні. Вогнеборці врятували двох власників квартири та двох домашніх улюбленців – кота та собаку. Останньому навіть довелося давати кисень. Дана пожежа ускладнювалася сильним задимленням та великим горючим навантаженням, яке знаходилося всередині квартири. Квартира повністю захаращена сміттям, яке наносили жителі даної квартири. 1 200 000 ПЛР-тестів прибули в Україну з Великої Британії. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я. Постачання відбулося через ЮНІСЕФ в рамках кредитної угоди між МОЗ та Світовим банком. Потужність мережі лабораторій дозволяє щодня робити до 75 тисяч тестів. Для подальшого розподілу по регіонах, відповідно до планів міністерства, тести передали держпідприємству «Укрвакцина». Зараз вони знаходяться на «Укрвакцині» і будемо далі їх відповідно розподіляти між нашими лабораторними центрами, для того, щоб завжди були всі тест-системи, які необхідні для тестування, щоб вони були в наявності і щоб в нас не було навіть натяку на якийсь дефіцит. Хмельничанин Євгеній Панкратов потребує вашої допомоги. Чоловіку 49 років. З 2011-го він бореться із страшною недугою – уротаріальним раком. 10 років тому йому вдалося сповільнити розповсюдження хвороби, та вона повернулась. Нині чоловік потребує дороговартісного лікування. Євгеній Панкратов – люблячий чоловік, батько та талановитий музикант. 10 років тому у нього почалися проблеми зі здоров'ям. Тоді чоловік згодився на оперативне втручання і кілька років прожив у стані ремісії. Перший раз прооперували мене в 2011 році, потім рецидив. У 2017 вже була опухоль більш агресивна, G3, карцинома G3, це вважається крайне опасна по злоякісності. Поки тривала ремісія, чоловік продовжував жити та будувати плани на майбутнє. У цей період у нього народилася донька Єлизавета. Нині дівчинці 5 років. Вона весела, мила і багато мріє. Я дуже хочу, щоб папа скоріше виздоровів, і ми з мамою дуже любимо. Та хвороба повернулася і прогресує. Зараз чоловікові встановили невтішний діагноз – уротаріальний рак 4-го ступеня. В Україні його поки не лікують або пропонують малоефективну терапію. Прогнози дуже погані. Якщо лікуватися традиційними методами хіміотерапії і там определені ще процедури, це просто продлення життя, ну, може бути, там 2-3 роки. Саме стільки років життя прогнозують українські лікарі. Дещо іншу думку мають закордонні колеги. Вони опираються на новітні підходи до лікування. Буквально пару років, як є західні технології, які прямо серйозно улучшають прогнози, але це лікування просто безумно дорогое. Одна доза прописаного препарату коштує 4 тисячі доларів. Впродовж 2 місяців потрібно буде ще 4, потім ще кілька комплексів протягом року. Тобто за підрахунками 70 тисяч доларів на рік. Тому сім'я Панкратових просить вашої допомоги. Кошти можна перерахувати на банківську картку, яку ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, головні новини Хмельниччини, ТВ7+. Стратегія розвитку комунальної галузі. У Шепетівці за останні роки хаотично надавалися дозволи на встановлення індивідуального опалення. Тепер система розбалансована, тож єдиний вихід – повна відмова від централізованого постачання тепла. Для цього у місті планують створити ОСББ. Поки ж тарифи на тепло для населення підскочили. Міський голова скликав прес-конференцію та пояснив, чому. Покращити стан житлового фонду та комунальних мереж. У міській раді Шепетівки думають, як зробити оселі містян теплими та комфортними. Для того, щоб покращити і стан прибудинкових територій, і стан наших багатоквартирних житлових будинків, на мою думку, один ефективний шлях – створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І в цьому плані міська рада всіляко буде сприяти створенню таких об'єднань. При створенні ОСББ самі ж мешканці будуть зацікавлені у ремонті мереж. Якщо мешканці будинку бачать, що в неналежному стані знаходяться мережі, це питання
не до тепломережі. Хоча ви завжди маєте можливість зателефонувати в тепломережу і звернути на це увагу. На це питання відноситься до компетенції управлінських компаній. Як каже міський голова, на засіданні виконкому вирішили підняти тариф на теплопостачання. Усе через збільшення вартості енергоносіїв. В структурі тарифу на централізоване теплопостачання понад 70% складає тариф на природний газ і тариф на електроенергію. Через розбалансовану систему централізованого теплопостачання у Шепетівці прийнято звернення до керівництва держави. У документі йдеться про зменшення ціни на природний газ для місцевого підприємства теплових мереж. Якщо його залишити для населення встановити менший, а для теплокомуненерго встановити на рівні, на тому, як він сьогодні встановлено, то, по-перше, в нерівне становище ставляться наші мешканці. Ті, що не користуються послугами централізованого опалення, вони будуть платити меншу ціну. Ті, що користуються послугами, вони будуть платити більшу суму. Голова запевнив, якщо ціну на газ для підприємства знизять, виконком одразу прийме рішення про зменшення тарифу на тепло для населення. Тетяна Москальчук, головні новини Хмельниччини, ТВ8+. Пам'ять жива. У Меджибожі вшанували жертв Голокосту. Найбільш кривавим для містечка був вересень 42-го року. Тоді у Меджибожі на березі Південного Бугу розстріляли понад 3 тисячі євреїв. За переказами очевидців, річка стала червоною, а ями, у які скидали тіла, рухалися ще 2 тижні. Згодом на місці розстрілу облаштували парк скорботи, встановили меморіал та пам'ятні плити. Щороку сюди приходять люди, аби вшанувати тих, хто став жертвами жорсткого режиму. Подробиці – далі. Події, які не згадаєш без сліз. У Меджибожі вшановують пам'ять жертв Голокосту. До Другої світової війни більше ніж половина населення містечка була єврейською. Саме євреї разом з українцями та іншими національностями розбудовували Меджибіж. Щоправда, лише до 42-го року. Трагічні події Другої світової війни в 42-му році. Всі євреї, які були в гетто в центрі Меджибожа, були виведені, йшли вони по вулиці теперішній Замковій. Їх провели сюди, на край Меджибожа. Через містечко їх гнали без одягу, вивели на околицю Меджибожа. Береги Південного Бугу стали останнім, що бачили євреї. Тоді жорстокий режим знищив понад 3 тисячі людей. Коли розстрілювали оце тоді євреїв, то, як згадують старожили, то річка Південний Буг стала червоною від крові загиблих тут людей. Діти, жінки чи літні люди. Їх розстріляли без відбору. Нацистська Німеччина не зважала ні на що. Людей знищували тільки через те, що вони народилися євреями. Розстрілювали їх, то ще 2 неділі земля ще піднімалася, бо там розстріляли, ті пішли, а вони ще живі були, хто поранений, хто ні, не могли вилазити. 22 вересня 42-го року стало кривавим в історії Меджибожа. За кілька хвилин обірвалося 3 тисячі життів. Аби вшанувати їх пам'ять, у 60-ті роки на місці розстрілу облаштували парк скорботи, встановили меморіал та пам'ятні плити. Там похоронені діти, о. Там тут взрослі і там ще один, теж, трохи менший за цим, теж похоронений, то там теж взрослі. І таких пам'ятних плит 4. 3, де поховані дорослі та ще одна, де діти. Аби вшанувати їх пам'ять, сюди часто приходять люди. Приносять квіти та згадують тих, хто народився і жив ніби не у свій час і просто став жертвою жорстокого режиму. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТВ8+. Півмільйона на обладнання. Шкільну їдальню ЗОШ номер 25 оновили. Нещодавно туди завезли сучасне кухонне устаткування. Віднині працівникам кухні значно швидше вдається приготувати сніданки та обіди. Подробиці – далі. Майже 1000 порцій повноцінних обідів щодня готують у шкільній їдальні 25-ї школи. За всім процесом слідкує головна кухарка Світлана Васильівна. Тут вона працює вже 9 років. Каже, нарешті дочекалися оновленої техніки. Тепер час приготування їжі скоротився в рази. Частину процесів, які раніше доводилося виконувати руками, замінили машини. У нас поставили нові плити, поставили овощерізку. І має ще бути в нас картоплечистка, є ще вже поставлена тистомісільна машина. От так, звісно, дуже полегшує нам нашу працю, набагато легше, що рука наша все-таки на овощерізці перерізати овочі. Щодня в їдальні харчується близько 1000 дітей. Кажуть, завжди все тепленьке та смачне. А об'єми у школі немалі. Кожного року кількість учнів тільки збільшується. Відтак і роботи додається усім. Об'єм роботи дуже великий, звісно. Ми харчуємо 740 дітей, це сніданки бюджетної групи, і 360 дітей обіди. Це продовження група продовженого дня.
Оновити їдальню вдалося завдяки співфінансуванню з міського та державного бюджетів. В минулому році було виділено субвенцію для придбання нового обладнання в загальній сумі 440 тисяч. Звісно ж, були і додаткові витрати, їх покривали із шкільного бюджету. Звичайно, були ще супутні витрати на придбання нового посуду для індукційних плит, були витрати щодо підключення нового обладнання, але під час локдауну ми встановили це обладнання, запустили і вдало експлуатуємо. Оксана Медведєва, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини, ТВ8+. Фрі-Ріф. Музиканти Хмельниччини відіграють концерт на підтримку ув'язненого атовця Андрія Антоненка. Нагадаємо, фронтмена гурту «Ріф Мастер», бійця 3-го полку спецпризначення, звинувачують у вбивстві білоруського журналіста Павла Шеремета. Він вже понад рік перебуває за ґратами без права на заставу. Друзі та однодумці Андрія вважають справу сфальсифікованою і воліють допомогти сім'ї спецпризначенця фінансово. Докладніше у сюжеті. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як у наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Це найвідоміша пісня фронтмена гурту «Ріфмайстер» Андрія Антоненка. Її називають гімном українських спецпризначенців. Сам же автор, колишній атовець, вже понад рік перебуває за ґратами. Його звинувачують у резонансному вбивстві білоруського журналіста Павла Шеремета. Натомість друзі Андрія слідству не вірять, а справу проти нього називають сфабрикованою. З Андрієм, я можу сказати, що товаришуємо, дружимо навіть вже багато років. Якщо я не помиляюсь, років з 20. Я не можу навіть допустити думки, що він може бути в житті злочинцем. Ми просто не можемо стояти осторонь цього якогось, я не знаю, судового колапсу, якоїсь аномалії судової і... Кривосуддя, коли наш фактично побратим, звинувачений. 15 років тюрми або ж узагалі довічне ув'язнення. Саме таке покарання може отримати Андрій Антоненко. Аби підтримати Ріфа, музиканти Хмельниччини відіграють благодійний концерт. Зібрані кошти передадуть сім'ї добровольця, яка нині у скрутному становищі. 29 січня зберуться відомі рок-музиканти, друзі Андрія Антоненка, це Сергій Присяжний, Христина Панасюк, Андрій Журба, Ігор Білий і Артем Харченко, наш наймолодший волонтер мистецької сотні «Гайдамаки». Відбудеться концерт у 18-й годині у джаст-пабі, що на Кам'янецькій 159. Тож музиканти та волонтери запрошують усіх небайдужих підтримати Ріфа. Тільки разом ми зможемо перемогти. Прийшов час знову всім об'єднатися. Вікторія Спринчак, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини, ТВ8+. Ювілей в умовах карантину. Відомий на Хмельниччині письменник Василь Горбатюк відзначив свій 65-й день народження. Як минув захід у Хмельницькій обласній бібліотеці в умовах карантину та хто долучився до вітання ювіляра – дивіться. Автор численних повістей та новел з теплом розповідає про свої здобутки. Для нього головне – писати щиро та з душею. Якщо натхнення, то воно приходить у праці. Я просто пишу те, що я хочу написати, донести людям. Хто буде читати, то вже покаже доля книжки. Пише не лише творчо, а й пізнавально. Справа в тому, що я пишу переважно про такі події історичного плану, з минувшини і так далі. І для багатьох моїх читачів це відкриття. Привітати письменника прийшли його друзі та колеги, зокрема й члени Національної спілки письменників України. Дуже приємно, що наша обласна бібліотека після послаблення карантинних заходів сьогодні проводить цей творчий захід, присвячений Василю Івановичу Горбатюку. Це без перебільшення класик, який живе в нашому місті, в нашій області і творить справді унікальні речі. До привітань долучилася директорка бібліотеки, адже усі зібрання творів ювіляра прикрашають полиці читальні. Ми завдячуємо Василю Івановичу Горбатюку за співпрацю з бібліотекою, за ті проекти, які реалізовані в бібліотеці, за те, що він доносить літературне слово до читача бібліотеки, що він пише про нашу рідну Хмельниччину. Не забули про митця і благодійника. Ми пишаємося, що ви народилися, виросли і творите на прибужжі. Ви є неоціненним скарбом для нашого краю.
У свої 65 Василь Горбатюк не перестає писати і вже готує чергову збірку до друку. Валерія Горобець, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+. Про нове обладнання в медзакладах міста та проєкт «Інвестиційна няня» розкажемо у головних новинах Хмельниччини вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі!